Порівняно з бюджетом на 2021 рік цифра збільшилася майже на 300 мільйонів. Минулого разу було 2 мільярди 193 мільйони проти 2,5 мільярдів на 2022. Депутат облради Олександр Стененко при голосуванні за бюджет утримався. Говорить, не враховані в достатній кількості потреби територіальних громад. Все зациклено на місті Херсоні, на місті, на обласних закладах. Те, що на мене дуже мало з уваги і фінансування територіальних громад. В частині місцевих доріг і в частині медицини і освіти. Сергій Сорокунський підтримав проєкт бюджету, сказав, що згоден з усіма пунктами. Комісія працювала бюджетно. З бюджетом, і я довіряю колегам. Обласний бюджет на наступний рік розподілили наступним чином. Цивільний захист та оборонна робота отримають 4 мільйони 760 тисяч гривень. На підтримку сільського господарства та довкілля передбачили 75 тисяч, на інфраструктуру – 1,2 мільярди, на фінансування розвитку територій направили 16 мільйонів, на гуманітарну сферу та спорт – 256 мільйонів, на соціалку – 300 мільйонів, для галузі охорони здоров'я передбачили 280 мільйонів і на освіту – 763 мільйони гривень. Бюджет збалансований. Ми передбачили навіть 52 мільйони гривень на харчування дітей в освітніх закладах, 2 мільйони на обладнання для спортивного коледжу, щоб спортсмени досягали високих результатів. У госпіталі ветеранів війни на реконструкцію котельні близько 1 мільйона гривень. 12 мільйонів 100 тисяч гривень – це співфінансування для дитячої та обласної лікарні. Порівняно з минулим роком бюджет розвитку із 7 мільйонів збільшився на понад 60 мільйонів за рахунок внутрішньої економії, сказав голова обласної ради Олександр Самойленко. У нас є підприємства, які були досить закритими. Ми провели більш-менш фаховий фінансовий моніторинг, який виявив, що десь забагато фінансування йшло на деякі заклади, які є. За рахунок того, щоб ми з цих закладів зняли фінансування, не зняли фінансування повністю, а десь обмежили їх фінансування, у нас вдалося там викрити. Ці зекономлені гроші, додав Олександр Самойленко, підуть на ремонт об'єктів, які цього давно потребують. Як приклад, назвав кіноконцертну залу «Ювілейний». Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.